Мама Оксана разом із донечкою Мар'яною завітала на концерт хмельницьких артистів. Доволі часто відвідуємо заклади, буваємо на виставках, але нам сьогодні концерт дуже сподобався. Єдине, що трішки дитині максимум інформації і вже мусимо вирушати на роботу. Культурно-подарункова акція від благодійного фонду «Карітас Хмельницький» охоплює понад 2000 дітей з усієї області. Найбільшу кількість зібрали саме у Кам'янці-Подільському. Тут відбулося аж 3 концерти поспіль. Акція буде проводитися в 3 локаціях. Це є Старокостянтинівська громада, це є Кам'янець-Подільська та Летечівська громада. Загальна кількість діток, яких ми плануємо охопити, це є 2345 діток з сімей, які опинилися в кризі. В ситуаціях це як і місцеві дітки, а також дітки з числа ВПО. Усіх дітей розділили на вікові категорії, згідно яких ті отримували подарунки, а саме солодощі, шкільне обладнання, розвиваючі та цікаві ігри. Музичний супровід презентували артисти «Козаки Поділля». Навіть наймайші українці з початком війни стали дорослішими. Чимало шкіл і досі працюють лише в онлайн-режимі. Тож комунікація дітям неабияк потрібна. А концерт став маленькою віддушиною. Він такий цікавий, розслабляє. Чуть-чуть важко, бо дистанційно через війну. Було б краще, якби ми ходили в школу. Надіємося, вийдемо. Щирі емоції та гарний настрій отримав кожен. А отже, на один приємний спогад у дітей стане більше.